Погожого осіннього дня, коли сонце вже не пече, а лише лагідно пригріває, цією бруківкою можна бродити хоч цілий день. Особливо, коли навкруг старий кам'янець із його казковими будиночками, таємничими камінно-сірими провулками, високими вежами та всілякими середньовічними витребеньками, що надають місту шаленого колориту. Кам'янецька бруківка – тема для окремої розповіді. Адже тут вона всюди – від центру до патріархальних двориків, які теж вимощені кам'яними плитами. Щоправда, самісінький центр старого міста, на якому височіє будівля колишнього польського магістрату, тепер вимощений не лише старою бруківкою, але й сучасною тротуарною плиткою. Однак таке поєднання красі не шкодить. Інше питання – довговічність нового покриття. Втім, відповісти на нього можна буде через кілька століть. А сьогодні будемо говорити лише про польський ринок і знамениту бруківку, яка вже давно є одним із найперших атрибутів старого міста. Серцем старого міста є площа польський ринок. Історія цього майдану починається теж в 15 столітті і, скоріш за все, пов'язана з подіями, які сталися в 1434 році. Саме тоді Західне Поділля було приєднано до Польського королівства, і в Кам'янці-Подільському, який став центром Подільського воєводства, був створений польський магістрат і побудована споруда, де цей магістрат почав засідати. Ну, а навколо цієї будівлі польського магістрату виник майдан. За звичаями тодішнього польського королівства такий майдан отримав назву «Ринок». Ну, а місцеве населення називало його «Польський ринок», тому що саме польський магістрат саме на цьому ринку і знаходився. Кілька століть поспіль цей майдан виконував функції центру міста. Тож не дивно, що з 1895-го, майже 100 років поспіль, він називався Центральною площею. Згодом у 1990-му йому повернули стару назву. Площа «Польський ринок» цікава тим, що тут завжди існувала забудова. Навіть були свої невеличкі вулички та провулки. У 15-16 століттях тут стояли житлові та ремісничі квартали, в яких мешкав різно шерстий кам'янецький люд. Центральною спорудою була, звісно ж, будівля польського магістрату або ратуша, яка з невеличкими змінами дійшла до нашого часу. Поряд з нею міська криниця, що має назву Вірменської. Її видовбали в камені ще у 17 столітті. На жаль, під час Другої світової війни інші будівлі Майдану були зруйновані. Археологи, працюючи над ними, якраз відкривають ті фундаменти, і є проєкт все ж таки реконструювати цей майдан, польський ринок в тому вигляді, який він був до отих трагічних подій. Треба сказати, що вся територія польського ринку – справжній археологічний клондайк. Тож не дивно, що кам'янецькі та заїжджі шукачі старовини тут постійно щось копають і викупують. Звісно, справжні скарби трапляються не щодня, але й саме поняття скарбу в нас, пересічних людей, та в археологів дещо різні. І деколи знайдений уламок старовинної кераміки викликає у них не менше захоплення, ніж діамантове кольє у дівчинки, яка досі не бачила нічого, крім біжутерії. Зараз ми знаходимося на розкопі на площі «Польський ринок». Відповідно, це, якщо Старе місто – це історичний центр Кам'янця-Подільського, то ми зараз знаходимося у самому його серці, оскільки ця площа була завжди центральною частиною Старого міста. Тут відбувалися головні події життя Кам'янця-Подільського. Ну і, відповідно, виходячи з цього, логічним є величезна насиченість культурного шару матеріалом. Серед знайдених тут предметів переважають гончарні вироби – те, що найчастіше використовувалось у побуті. Трапляється все – від уламків найпростіших глиняних горщиків до красивої дорогої кераміки, яка потрапляла до Кам'янця здалеку. Багато є виробів фаянсу або фарфору, чашечок, які клеймовані. Ймовірно, що в більшості це є турецькі вироби, про це, в принципі, засвідчують клейма, що це відноситься більше до цього часу.
Та найчастіше трапляються уламки люльок. Вони дуже різноманітні. Від кольору і форми до орнаменту, що дуже добре зберігся. Таке засилля атрибутів тютюнопаління пояснюється просто. Люлька служила курцеві в середньому 2 тижні. Звичайно, ніхто зумисне тривалість її життя не вкорочував. Та варто було її упасти, як люлька надламувалась і вже була непридатною. А курити хотілося. Ще й як. Тим паче, що тоді Мінздрав нікого і нічим не лякав. Отож, курили наші предки завзято і немало. Причому курили не лише тютюн, але й інші цікаві суміші. Достеменно ми на сьогоднішній день не можемо сказати, оскільки практично всі експедиції, які розкопують, обіцяють провести хімічний аналіз. Всі обіцяють, ми теж будемо обіцяти. Ну, що, наприклад, міг той самий буркун використовуватися. Трави. Який вже має, ну, не знаю, як навіть назвати, там, психотропний чи який вплив на організм людини. Хто знає, що там з'ясують хіміки, коли насправді зроблять аналіз того попелу. Одне ясно – наші предки не були святими і передали нам у спадок вибуховий набір генів. Але повернемось до нашого розкопу. Серед предметів, уже знайдених і ретельно відмитих дівчатами з музею археології, привертають увагу уламки красивого зеленого кахлю, певно, теж не тутешнього. Характерні для 17 століття зелена полива і рослинний орнамент. То збереглося. Можливо, вказує на те, що вже в ті часи будиночок вже існував. Це може бути і місцевого виробництва. Ось. Навіть не виключено, що і чашечки з фаянсу теж робили і тут, але все, скоріше, більшість те, що йде з клеймами, привезене з того, з цієї території. Можливо, з Хотинщини, можливо, десь з Причорномор'я північно, де теж була турецька територія. Археологи розраховували відкопати тут залишки трипільського житла. Власне, тут воно і є. Трипільська забудова, яка датується 3800-3600 роками до нашої ери, була виявлена знаним кам'янецьким археологом Петром Болтанюком. Але ховається вона під нашаруваннями пізніших, однак не менш цікавих будівель. Він відкрив перше трипільське житло в північній частині польського ринку, і потім до дослідження відкритих трипільських шарів і архітектури взяли на себе фахівці з Інституту археології України, зокрема, під керівництвом старшого наукового співробітника Дмитра Костянтиновича Чорновола, який працював в Кам'янці-Подільському в складі нашої експедиції археологічного сезону 2016 року і нещодавно поїхав. А ми продовжуємо досліджувати цікаві, шикарні культурні шари і об'єкти першої половини 18 століття, зокрема, на одному з яких я стою. Нам, невігласам, не відразу стала зрозумілою урочистість моменту. Ну, стоїть собі чоловік на кам'яній кладці та й стоїть. Та насправді немало вітчизняних археологів ладні були б віддати свій апендикс за можливість угніздити свої припорошені кросівки на шматочку цієї тверді. Ми з вами знаходимося на, можливо, одній з найдавніших бруківок в Україні. Датується вона 1760-ми роками, і її брукування цієї частини площі приписують червоногродському чашнику Стефану Маковецькому, який за рішенням Подільського сеймику взяв на себе витрати по брукуванню вулиць декількох площі Польський ринок та встановленню кількох кам'яних ліхтарів. Цікаво є те, що бруківочка, яку ми знайшли 18 століття, 60-х років, дуже гарно збережена, чудово виглядає, поставлена із таких гарних плит сарматського вапняку в стик. Ця бруківка справді одна з найдавніших в Україні. Щоправда, першим українським містом, в якому дороги почали викладати каменем, був Львів. Туди ця технологія прийшла з Європи ще в 15 столітті. Зате в Києві кам'яна бруківка з'явилась аж у 1830-х роках. Для порівняння, найстаріша з відомих і досі існуючих кам'яних доріг знаходиться в Єгипті. Її вимостили раби до однієї з пірамід ще в 3-му тисячолітті до нашої ери. І відтоді ноу-хау дуже поволі просувалось на схід, потроху витісняючи інші технології. На наших територіях, в містах, наприклад, Київської Русі, це 9-13 століття, бруківка була, але не кам'яна, а дерев'яна.
виготовляли таку бруківку для вулиць двома способами. Брали стовбури дерев, розпілювали вздовж і викладали. Це перший такий спосіб, але така вмощення трималося недовго, тому що оброблена в такий спосіб дерево, воно або лопало з часом, або не витримувало навантаження. Другий спосіб був більш трудоміський, але він, скажімо так, на декілька десятиліть давав можливість зробити тверде покриття для вулиць. Також саме брали колоди, розпілювали їх на коротенькі такі бруки і вже торцом ставили на підготовлену, зазвичай з пісковика, поверхню. Крім старої бруківки, археологи виявили в розкопі ще й житло 18 століття, унікальне насамперед своєю архітектурою. Зовсім випадково у південно-східній частині нашого розкопу відкрилось житло. Житло дуже цікаве, житло першої половини 18 століття, і воно повністю збігається з описами міста Кам'янця і з тим, що на основі актових історичних джерел встановили історики архітектури, які писали, що в першій половині 18 століття внаслідок зубожіння, яке принесли цій землі польсько-турецькі війни і взагалі період руїни, в Кам'янці майже нічого не будувалось, і тільки на площі Ринок стояли велетенські, довгі дерев'яні будинки, які своїми ганками виходили на площу, і один з них зараз чисто, оцей от квартал, в межах якого ми зараз знаходимося, він називається в описах і інвентарних актах Медітулієм. Гарна, красива назва, чудова назва Медітулії, що означає посередині, тобто там українською, по-простому це буде серединковий квартал. У розкопі, зробленому археологами, чітко видно добре вцілілу піч, велику нішу, де, очевидно, господарі зберігали свої їстівні припаси, інші елементи будівлі. Колись усе це дихало життям. Тепер, після 2 століть підземного існування, на ці камені знову впало сонячне проміння, відкривши око нащадків старе помешкання та ще розсип кісток тварин. Кажуть, не доісторичних, а цілком одомашнених та їстівних. Але хто знає, які ще таємниці ховають у собі надра польського ринку.